На своїй земельній ділянці без права на будівництво у такій ситуації опинився нині Валентин Манюк. У 2012 році чоловік отримав земельну ділянку для ведення сільського господарства у селі Городище Рівненського району. За два роки Валентин вирішив змінити цільове призначення земельної ділянки та побудувати тут житловий будинок. Після цього на чоловіка чекала приголомшлива новина. А вже в червні цього року, 2016, під час розробки проєктної документації, я узнав, що на ділянці лежить кабель оптоволоконної лінії зв'язку «Укртелеком». Це мене обурило, тому що мені це дуже помішало в подальшому будівництві. Я не можу поставити там гараж, і я звернувся до адвокатів. Адвокати, в свою чергу, звернулись до сільської ради, аби дізнати, чи давали там добро представникам ПАТ «Укртелеком» на прокладання мереж на ділянці Валентина. Там повідомили, дозвіл надали лише на розробку проєктно-кошторисної документації. А от узгоджувати робочі креслення мали із власниками усіх земельних ділянок якраз представники «Укртелекому». В результаті погодження з власником не було, оскільки власник про це дізнався тільки під час виготовлення документації на будівництво. Згідно Земельного кодексу України, власник земельної ділянки має право володіти, користуватися, розпоряджатися нею. І ще має право вимагати усунення будь-яких порушень щодо прав на землю. Тож Валентин звернувся до ПАТ «Укртелеком» з вимогою здійснити демонтаж даного волоконно-оптичного кабелю лінії зв'язку або здійснити перенесення його за межі земельної ділянки. На нашу вимогу власник земельної ділянки отримав відповідь про те, що вони всі роботи по будівництві лінії зв'язку здійснили згідно вимог чинного законодавства і запропонували йому укласти сервітут земельний, безоплатний, на користь ПАТ «Укртелеком» для обслуговування комунікацій. Ми вважаємо про те, що права власника земельної ділянки порушені. Саме право володіння та користування за цільовим призначенням, оскільки цільове призначення – це для будівництва і обслуговування житлового будинку. Власник не може побудувати зараз те, що він хоче. Натомість дотелефонуватись у рівненську філію ПАТ «Укртелеком», аби отримати офіційний коментар, журналістам першого місцевого не вдалося. Телефони, вказані в довідниках, недійсні. Номер абонента змінено. Номер абонента змінено. За номером, вказаним як довідковий на сайті «Укртелекому», автовідповідач. Вас вітає контакт-центр компанії «Укртелеком». Для отримання інформації українською мовою натисніть зірочку та цифру 1. Ми готові надати можливість представникам національного оператора електрозв'язку право на коментар у наступних випусках програми. Натомість нині до справи долучився вже громадський контроль. Рівненський громадський контроль, незважаючи на те, що це питання стосується Городищенської сільської ради, що поруч з Рівном, вирішив допомогти пану Валентину шляхом підключення юридичної служби, шляхом написання звернень, шляхом публічного висвітлення даної проблеми. Адже ми розуміємо, що це тільки перша ласточка. Скоріше за все, всі сусідні ділянки будуть мати подібну ситуацію. Задля того, щоб не переросло це в дуже великий конфлікт, його потрібно зараз вирішити на начальній стадії. Між тим, Валентин підозрює, що досудове врегулювання конфлікту не увінчається успіхом, однак чоловік не опускає рук. Ми будемо боротися, будемо подавати в суд, зараз готуємо всю документацію до цього. Що робити, якщо ви придбали якісний товар, але за кольором, розміром чи іншими ознаками він вам не підійшов і не може використовуватися за призначенням, точно знає юрист громадського контролю Ілля Волошин. Ви маєте право обміняти цей товар впродовж 14 днів, не рахуючи дня купівлі. Якщо продавець не має необхідного для обміну товару, покупець має право повернути товар у магазин та отримати свої гроші. Втім, якщо магазин виявився бідним і немає в них коштів для повернення, тому згідно закону України про захист прав споживачів, ваші гроші мають бути повернені вам протягом 7 днів. Також необхідно пам'ятати, що товар належної якості можна повернути лише в тих випадках, якщо він не використовувався, якщо збереглися чеки, касовий або товарний чек. А ще, якщо даний товар не знаходиться у списку тих, які не підлягають обміну чи повернення, серед них – продовольчі товари, лікарські препарати та засоби, а ще – предмети гігієни. Якщо на усне ваше прохання обміняти чи повернути товар вам відмовляють, тоді, згідно правил роздрібної торгівлі непродовольчими товарами, ви повинні написати заяву з конкретною вимогою. Якщо на вашу заяву вам відмовляють,
ваші вимоги ігнорують, тоді необхідно звернутися зі скаргою в інспекцію з питань захисту прав та споживачів. Дана інспекція, якщо встановить, що ваше право споживача обміняти чи повернути товар порушено, тоді на продавця накладається штраф в розмірі 10-кратної вартості продукції. Зазвичай продавці володіють інформацією про право покупця на обмін або повернення товару, тож впевнена поведінка без зайвих емоцій з посиланням на норми закону гарантує вам повернення або обмін товару.